враховуючи те, що пом'якшуючих обставин під час вчинення злочину, під час досудового розслідування та судового розгляду встановлено не було. Обставини, які обтяжують покарання стосовно Терентеха за вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння. Прошу суд визнати винним Терентеха Сергія Миколайовича у вчиненні кримінального правопорушення та призначити покарання йому у виді позбавлення волі строком 10 років. Білішевича Володимира Сергійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, визначити остаточне покарання у виді позбавлення волі 7 років. Вимогу прокурора підтримали захисники родини загиблого Павло Варода та Олексій Скакун. Адвокат Володимира Біляшевича вимагав для свого підзахисного пом'якшувального вироку. Такими пом'якшуючими обставинами є молодий вік особи, відсутність судимості, наявність постійного місця проживання, міцні соціальні зв'язки. Адвокати Сергія Терендеха Володимир Твердохліб та Юрій Демкович наполягали, аби з їх підзахисного зняли обвинувачення у вбивстві Віталія Гнатишина. Ніяких ушкоджень, ні переломів, ні вивихів. Так де тоді сила удару? Де сила удару? Була якась інша сила удару. І я її пов'язую як захисник з тим, що людина падала з висоти, і це спричинило ушкодження від удару тіла об землю. Я вважаю, що Терендеха не можна судити, його слід виправдати. Батьки загиблого Віталія Гнатишина переконані, що їхнього сина вбили. Терендех убив нашого сина. Це два було смертельних удари. Це було вбивство на місці. Я прошу суд призначити максимальне покарання. По закінченні дебатів суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що вирок у цьому кримінальному провадженні зачитають у суді до 11 лютого. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.